вечір. Про найпомітніші події середи. Факти наступні півгодини на каналі ICTV. Цитував Хемінгуея і Ремарка. Розказав історію відомого українського співака, соліста Паризької національної опери Василя Сліпака, який загинув на Донбасі. Президент України Зеленський виступав на Генеральній асамблеї ООН у Нью-Йорку. Промова була емоційною, людяною. Присутнім у залі глава держави показав кулю 12,7 мм, яка вбила Василя і загалом щодня вбиває українців на Сході. Всього на Донбасі загинуло вже понад 13 тисяч людей. Сьогодні ж у Нью-Йорку очікується зустріч Зеленського з очільником Білого Дому Дональдом Трампом. Судячи з останніх новин із Вашингтона, а саме офіційного оголошення демократами старту процедури імпічменту президента США, перемовини будуть непростими. Всі новини з-за океану на цю годину від Анни Боль. З історії про божественний голос, який затих через війну на Донбасі, почав свій виступ на Генасамблеї ООН президент України. Розповів, як український оперний співак Василь Сліпак пішов воювати, щоб захистити свою батьківщину від російської агресії. 12,7 міліметра, які не просто зупинили його кар'єру, вони зупинили його життя. До речі, ось це коштує $10. І, на жаль, сьогодні на нашій планеті це і є вартість людського життя. Зеленський озвучив страшні дані війни на Донбасі. Понад 13 тисяч загиблих, 30 тисяч поранених, 1,5 мільйона людей, які змушені покинути свої домівки. І щодня ці цифри зростають. Тому зазначив, Україна має право говорити про необхідність перегляду світових правил. Адже механізми, розроблені міжнародними організаціями, зокрема й ООН, дають збій. Закликав не допустити фатальної помилки, думати, що можна почувати себе у безпеці, допоки в центрі Європи йде війна. Завершення війни, повернення всіх окупованих українських територій і панування миру є моїм завданням, але не ціною життя наших громадян, не ціною свободи чи права України на власний вибір. Саме тому ми потребуємо світової підтримки. Україна завжди демонструвала світу готовність забезпечити мир цивілізованим шляхом. Заради міжнародної безпеки відмовилася від одного з найпотужніших ядерних потенціалів світу. І тому має право розраховувати на підтримку. А сильний лідер, за словами Зеленського, не відправляє тисячі солдатів на вірну смерть. Сильний лідер береже життя кожної людини. Завершив свій виступ український президент закликом пам'ятати – війна – це найбільша загроза для людства. Дехто зараз каже, третьої світової війни не буде, буде остання. Сподіваюсь, що ця фраза – це усвідомлення загрози для планети, а не анонс. Дякую. В коридори Генасамблеї Зеленському довелося поспілкуватися з російськими журналістами. На провокативні питання український президент відповів гідно. Запевнив, Україна – нова, сильна держава, яка ні в кого нічого не просить, а ще й готова іншим допомагати. Та чітко роз'яснив, у розмові з президентом Сполучених Штатів про жодний тиск не йшлося. На мене ніхто не може тиснути, тому що я президент незалежної країни. На мене тиснути може, до речі, тільки одна людина. На мене тиснути може тільки мій син, якому 6 років. Саме телефонні перемовини лідерів двох держав спровокували скандал у Сполучених Штатах. Конгрес запустив процедуру імпічменту проти Дональда Трампа через можливий тиск на президента Зеленського, аби той прискорив розслідування щодо сина Джо Байдена. Так Трамп начебто хотів нашкодити головному конкуренту на майбутніх виборах. Своїми діями президент серйозно порушує Конституцію. Дії президента Трампа продемонстрували порушення ним присяги і зраду нашої національної безпеки. Щоправда, Трамп запевнив, розмова була дружня і тепла. Вже дав розпорядження оприлюднити текст. Київ погодився. У стенограмі – офіційна і ввічлива розмова глав держав. Трамп справді звертає увагу на розслідування можливої корупційної складової діяльності сина Байдена в Україні. Я попрошу пана Джуліані зателефонувати вам. І так само попрошу генерального прокурора Бара подзвонити, щоб обговорити деталі. Зараз багато говорять про сина Байдена і що Байден зупинив слідство. Багато людей хотіли б дізнатися про це. І ваші дії з генеральним прокурором були б чудовими. Питання розслідування цієї справи насправді це питання відновлення чесності. Тому ми приділятимемо цьому увагу і будемо проводити розслідування. На сьогодні ж у Зеленського заплановані двосторонні переговори з Трампом. Президент пояснив, Україна дуже сподівається від Сполучених Штатів на подальшу підтримку. І вже планує запросити американського президента відвідати Україну з офіційним візитом найближчим часом. Анна Боль, Факти, ICTV.
Деталі зустрічі президентів України та Сполучених Штатів ми плануємо дізнатися вже до нашого наступного випуску, який вийде в ефір о 21:05. Москва прагне мирової угоди з Нафтогазом України. Нову пропозицію Росії озвучив міністр енергетики Олександр Новак. Йдеться про так званий нульовий варіант, тобто Нафтогаз і Газпром мають відмовитися від будь-яких фінансових претензій. Про це говорили в ході нещодавніх тристоронніх переговорів із транзиту російського газу в Європу. Нафтогаз 2014-го судиться з Газпромом щодо цін на природний газ і транзит. Російський монополіст програв у Стокгольмському арбітражі, тож винен українській компанії уже майже 3 мільярди доларів та з виплатами затягує. Нафтогаз хоче конфіскувати активи Газпрому в європейських країнах і Сполучених Штатах, щоб погасити цей борг. Водночас Нафтогазу вдалося до початку опалювального сезону закачати у свої сховища понад 20 мільярдів кубів блакитного палива. Це на 4 мільярди більше, ніж торік. За словами керівника Нафтогазу Андрія Коболєва, в останні такі запаси наша країна мала 2010-го. Тож блакитного палива містам має вистачити на весь опалювальний сезон. У середньому українці за рік споживають трохи більше 10 мільярдів кубів. Майже таку ж кількість блакитного палива використовує і промисловість. Кабінет міністрів сьогодні мав підкреслено кадровий характер. Уряд звільняв керівників низки установ і автоматично призначав інших. Позбулися посад, зокрема, очільники Державної архітектурно-будівельної інспекції, Державної служби геології та надр, Держагентства лісових ресурсів. Сьогодні ж Кабінет міністрів затвердив законопроект про ринок землі і передав його на розгляд до парламенту, розповідає Ольга Чайко. У Кабміні хвиля звільнень і призначень. Тут обіцяють прощатися із тими, хто працювати неохоче, натомість доплачувати ефективним кадрам. Затверджено 11 заступників міністрів. Із них аж 6 у Арсена Авакова. А ще призначено нового голову Нацполіції. Ігор Клименко замінив Сергія Князева, який написав заяву напередодні. Звільнили за власним бажанням, однак після критики міністра інфраструктури очільника Укравтодору Славоміра Новака. Також позбулися голів ДАБІ, Держгеонадр і Держлісагентства. Якщо хтось думає, що можна буде просто відсидітися, ну тобто там десь причаїтися на посаді, якщо ти там десь щось якби там підкрадав або закривав на щось очі, ми будемо рішучими. Всі ті органи, по яких у нас є питання щодо корупційності, там, де ми впевнені, що там був схематоз тотальний, ми їх будемо вичищати. Після численних аварій на дорогах у відставку відправили й очільника Укртрансбезпеки Михайла Ноняка. Для розслідування трагедії, які на вихідних забрали понад 20 життів, Кабмін створив спеціальну групу, яка вивчить кожен окремий випадок. Розбереться глава уряду із ситуацією у МОЗ. Там нині ніяк не спрацюється нова і стара команди. На захист попередників стали активісти. Люди вважають, що нове керівництво тисне на тих, хто працював з Уляною Супрун. Напередодні співробітники директоратів відправили відкритого листа прем'єру, де поскаржили, що їх хочуть звільнити через розбіжності у поглядах. По-перше, заяву я писати не збираюсь. По-друге, для того, щоб зрозуміти, є розбіжності в поглядах чи ні, хотілося б їх все ж таки почути. Паралельно занепокоєні пацієнти з онкологією та рідкісними хворобами. Вони не можуть отримати ліки від держави, бо хтось не завізував необхідні для цього документи. Нова команда каже, хвилюватися не варто, жодних репресій. Ніхто нікого не збирається виганяти. Ні стару команду, ні нову команду. Буде проведений аудит, за його результатами буде оптимізована структура міністерства для того, щоб далі продовжувати реформи. Прем'єр просить дочекатися із відрядженням міністра Зоряну Скалецьку. Він їй довіряє і сподівається, що вона вирішить усі непорозуміння. Також сьогодні Кабмін подав до парламенту закон про землю. Прем'єр гарантує, що купувати головне національне багатство зможуть лише українці. Єдине виключення, яке в законі міститься, що іноземці можуть успадковувати землю. Власність, ну тобто, якщо українець помер, а має право успадкувати хтось іноземець, то він має право таким чином набути право власності на землю, але він протягом року зобов'язаний цю землю продати. Агрохолдингам також не дозволять скуповувати усі наділи, не більше 15% землі у одні руки. Ольга Чайко, Поліна Спасенко, Олександр Пономарьов, «Факти», ICTV.
Оскільки законопроект про ринок землі уже в парламенті, найімовірніше його почнуть розглядати наступного тижня. І зважаючи на тотальну більшість, законопроект ухвалять. І ринок землі відкриється у жовтні наступного року. Хто на нього чекає, так це фермери, які орендують великі площі і не мають мотивації ці землі відроджувати. Майже половина території України – родючі чорноземи. Водночас ми – лідери за виснаженістю ґрунтів. Найгірша ситуація на Херсонщині, Черкащині, Вінниччині, у Миколаївській області. Протягом останніх 10 років мільйони гектарів вкрила ерозія. Там нічого не виросте, якщо не дати землі відпочити. Підприємці поля орендують, заробляють на чорноземах, однак мало дбають про ґрунти, засівають шкідливим ріпаком, вбиваючи родючість. У разі скасування мораторію ситуація може змінитись. Власники землі будуть зацікавлені в її якості та інвестуватимуть у родючість, розповідає Наталя Кулик. Костянтин на Київщині вирощує кукурудзу та сою. Бізнесу 3 роки, весь врожай експортує. Землю орендує, має 3 тисячі гектарів. Аграрій каже, аби краще родило, ґрунт час від часу підживлює. Наскільки вистачає фінансів. Вкладати великі гроші в орендовану землю сенсу не бачить, бо немає гарантій, що селяни свої паї не заберуть. Мені потрібно протягом 5-7 років сюди вносити щорічно певні хімічні елементи для того, щоб покращити цю якість. Звичайно, коли в мене договір оренди на 5 років, то я не буду цього робити, тому що я буду 5 років вносити, а потім ця земля піде до когось іншого. На Київщині у Макаївському районі землі орендують 20 компаній. Вирощують традиційні пшениці, кукурудзу, соняшник. Але гектарами засаджують і ріпак, що виснажує землю. Аби ґрунт відпочивав, аграрії повинні дотримуватися сівозмін. Більшість цього, звісно, не роблять, хоча зобов'язані за умовами договору оренди, кажуть у місцевій РДА. Стежити за цим мали б власники паю, та вони раді тому, що мають за свій наділ хоча б якісь гроші. Чиновники ж контролювати агробізнес не мають права. Ми не маємо таких повноважень щодо перевірки стану землі. Наразі це самі орендонаймачі, вони для того, щоб зрозуміти, в якому стані ґрунт, вони проби самі здають в спеціалізовані наукові інститути. От і виходить, що власники землі бачать, як її виснажують, але вплинути на це не можуть. А фермерам немає сенсу вкладатися у чужі гектари. Ситуація зміниться, коли відкриють ринок землі, певні експерти. Тоді всім стане вигідно відновлювати родючість наших чорноземів. Аграрії будуть відмовлятися від культур, які виснажують ґрунти, а ще й вільний ринок сприятиме розвитку садівництва. У сусідній Польщі зараз активно взялися за яблука, ягоди, горіхи. Бо на відміну від України, там фермери впевнені, що зможуть працювати на цій землі багато років. Класичний вже приклад французького фермера, українського фермера французького походження, який приїхав в Одесу, він там засадив все виноградниками і там збирав хороші врожаї. Але в нього договір був лише на 15 років оренди. І він-то сподівався, що він перепідпише договір оренди. Але ні, договір оренди не перепісали. І якщо ви пам'ятаєте, десь було 2 роки тому, що йому селяни в Одеській області перепахали його в виноградник. У міністерстві запевняють, працюють над тим, аби вільний ринок землі захистив і власника паю, і того, хто його оброблятиме. А ще місцеві громади отримають право контролювати, аби угіддя використовували за призначенням і не виснажували. Кожна громада матиме в своєму штаті інспектора. Цей інспектор просто буде робити огляди, актувати і згідно чинного законодавства далі подавати документи, якщо це штрафи, відповідні органи, які стягують. Якщо це більше, ніж штрафи, правоохоронні органи. Експерти і чиновники впевнені, через рік, коли мораторій на продаж скасують, уся земля з молотка не піде. За перший рік пайовики продадуть лише 6-10% території. За попередніми підрахунками, до держбюджету надійде до 10 мільярдів гривень. За 3-4 роки продадуть до третини землі. Решту й далі будуть орендувати, але за набагато кращою для селянина ціною. Наталя Кулик, Дмитро Костенко, Олександр Пономарьов. Факти ICTV. Втрати на фронті. За минулу добу український захисник загинув, одного поранено. Ворог 23 рази порушив режим тиші. Мар'їнку, Луганське і Травневе найманці закидали забороненими мінськими домовленостями мінами. З гранатометів різних систем та снайперської зброї ворог вів вогонь ще по кількох населених пунктах з опорними позиціями українських військ. Від початку доби на Донбасі противник вже 15 разів обстріляв наших захисників. Вже поранений один військовий, ще один армієць травмувався. Проросійські найманці знову використовують гранатомети і заборонені міномети били по Травневому, Новолуганському, Мар'їнці, Красногорівці. На позиціях наші військові використовують ось такі високі трубки розвідника, аби слідкувати за ворогом, не виказуючи себе.
да, щоб бути в укритті, щоб, так би сказати, зберегти своє життя. Піхотинець Юрій у трубу розвідника уважно слідкує за найближчою посадкою, де зосереджені основні позиції ворога. Робити це слід дуже обережно. Тобі ж, якщо ти спостерігаєш ворога, треба це робити акуратно, щоб залишитися непомітним. І це не порожні слова. Напередодні в день на сусідній позиції куля ворожого снайпера забрала життя українського армійця у Мар'їнці. Бойовик влучив між плитами бронежилета і не залишив шансів на життя нашому армійцю. Людина копала, був у бронежилеті, був у броні. Але просто от піднімав таку руку, і йому прямо під бронежилетом, де нема броні, просто снайпер відцілював. Угу. Він вичікував цей момент, і він його вичікував. Получається, той снайпер спочатку хлопця зняв, а потім ще й собаку. Собака там рядом пробігала, а він ще її. Це взагалі. Сергій ці позиції тримав і під час попередньої ротації бригади. Особливих змін у характері війни не помітив. Найбільша небезпека саме від влучних стрільців ворога. Снайпер зараз працює дуже конкретно. Тобто він висікає, де хто ходить. Якщо одразу попадає цьому чоловіку, він одразу в нього стріляє. Знешкодити ворожих снайперів в умовах зеленки дуже важко, переконують бійці. Ті можуть добу нерухомо чекати на один влучний постріл. Тож наші армійці намагаються не виходити на відкриті ділянки. Головне не витягувати свою голову там, де не треба, коли ти обходиш, треба ходити по окопах, щоб нормально щоб нормально було, що голову взагалі не було видно. Бійці зізнаються, останні кілька днів тут почалась справжня війна. Міномети, гранатомети та стрілецька зброя часто гатять, аби виманити українських військових на вогонь у відповідь та засікти наші позиції. Вони вже бачать, звідки йде світло. Вже наступний раз, коли вже буде ще одна провокація, вони вже бачать. Ну, вони вже орієнтовно будуть знати, а тоді вже будуть знати точно і туди просто вистрелюють. І в таких випадках, в більшості випадків, там або 300, або 200. З 10-ї вечора і десь до часу, до двох ночі вони починають працювати. Заходять, ми в тепловізорі одразу їх видивляємося, ну і віддаємо одразу відпір їм. З Донецької області Тарас Корнеюк, Юрій Грядовкін та Віталій Шемчук. Факти ICTV. У ці хвилини в деяких районах окупованого Донецька відбувається евакуація людей. Сьогодні там вибухнув склад з ворожими боєприпасами. Він розташований у районі селищ Гірник і Грабарі. Щоправда, тамтешня окупаційна влада переконує людей і просить населення виїхати, бо палають не боєприпаси, а завод «Зеніт». Але самі місцеві жителі в соцмережах пишуть саме про вибухи на боєскладах і викладають відео, де чути. І видно густий чорний дим і чути вибухи. Уже шостий рік у російському полоні українець Валентин Вигівський. 2014-го в окупованому Криму його затримала так звана кримська самооборона. Батькам про арешт сина не повідомили, сфабрикували справу про шпигунство в авіації і відправили в колонію Кіровської області. Оксана Михайлова спілкувалася з батьками полоненого, які зараз в Києві. Одна з квартир цього київського будинку живе від листа до листа. Від листа до сина. Ну, більше, мабуть, не від сина, а свій лист, який писали йому, щоб він вернеться в нас назад. А що це означатиме? Означатиме, що його колонії вже немає і, мабуть, буде його. Їх назбирало ж майже 150, усі зі штампом російської цензури. Вона не пропускає повідомлень про судову справу, ставлення в колонії, а нещодавно заборонили писати і про політику. Ось один із останніх. По поводу празднування свого дня рождення. Та можу сказати тільки. Многоточие. В общем, календарно он уже прошел. Одиночество и подгоревшая говнокотлета были моими гостями на этом типа праздники. Батьки Валентина Вигівського дуже сподівалися, що в останній обмін потрапить і їхній син, бо вже пішов шостий рік, як він у російських тюрмах. Фанатично цікавився авіацією і технікою, підтримував зв'язки з однодумцями по всьому світу. А ще Валентин був волонтером і якось повіз гроші подрузі у Крим на порятунок онкохворих. Він зібрав деяку суму грошей, повіз і передав. Ця дівчина, вона попрацювала в КБ авіаційному, а син з нею там спілкувався, вони там були під ковпаком. І взагалі-то це був як привід його виманити в Крим, і його там захопили. Це було 17 вересня 2014-го, а через місяць прийшов лист з московського СІЗО. Про вигадані злочини Валентина батьки дізналися з російської пропаганди. Я почув це від Кисельова, тоді як був оголошений вирок, ну, російський Кисельов.
Він сказав, що наш син хотів розрушити Воздушно-космічні сили Росії. Рік і 8 місяців Валентин провів у Лефортово. Пізніше, уже на побаченні, він розповів мамі, що били з ніг до голови. Саме страшніше для нього було, я зараз згадую, коли імітували йому розстріл, завезли, так, годин 5 везли за Москву. І коли я, кажу, прощався вже з цим світом, і, ну, дуже боляче було, що я, каже, не побачу вас, не побачу сина, як виросте. Але за характером в усьому шукає плюси, тому за цей час прочитав понад 200 книг. Очевидно, так легше було справлятися з тиском і тортурами. Він написав в одному із листів, що я би, коли був в житті в такому звичайному, я би, каже, стільки книжок не прочитав. Валентин отримав вирок 11 років в колонії суворого режиму за нібито економічне і військове шпигунство в авіакосмічній галузі Росії. Із 16-го року він у колонії. На прогулянку чи в магазин ведуть останнього. Ведуть останнього, так як така стаття «Шпіон». Ну, і він каже, приходжу, майже нічого нема, молочки немає. У російських тюрмах та в окупованому Криму ще 113 українських бранців, 89 з яких – кримські татари. Перемовини тривають, і ми думаємо, що ми намагаємося зробити те, щоб все ж таки всі наші громадяни повернулися додому. В обмін всіх на всіх родина вірить дуже стримано, але сподіваються, що в наступному етапі буде їхній син. Його чекають батьки, брати, дружина і син. Оксана Михайлова та Данило Тузов, факти ICTV. Гривня невпинно зростає. Сьогодні в обмінниках за $1 просять 24,15. Такого курсу ми не мали вже понад 3 роки. Щодня нацвалюта зміцнюється на 10-15 копійок. І за оцінками експертів, нинішній курс не межа. Наступного місяця за зелений даватимуть менше 24 гривень. У падіння долара чимало складових. Скільки воно триватиме, прогнозувати важко. Уряд у бюджеті на 2020 заклав курс на рівні 28-20 копійок за $1. Для стабільної валюти потрібна міцна економіка, чого поки про нашу сказати не можна. Але перспективи є. Українці дедалі більше цікавляться альтернативною енергетикою і пильніше придивляються до сонячних батарей. Поки це задоволення не дешеве, однак ринок розвивається і ціни будуть зменшуватись. У Києві налагодили виробництво сонячних панелей. Це, до речі, єдине підприємство, що виготовляє і монокристал – матеріал необхідний для такої батареї. Однак через дешевий китайський товар наші панелі не користуються великою популярністю у споживачів – через ціну. А держава підтримувати своїх поки не поспішає. Олег Корнієнко спілкувався з виробником. Це кремній для сонячних модулів. Вообще, є різні. Є електронний, є сонячний. Ну, в зависимості від марки, яку ми вирощуємо. Та щоб ці камінці перетворилися на сонячні батареї, треба чимало часу і терпіння. Адже сам процес захоплює і водночас потребує неабияких знань у галузі фізики та сучасних технологій. Кремній або кварцевий пісок – це найголовніший елемент для сонячних панелей. Цей матеріал використовують майже у всіх електронних схемах. Тож для початку ці каміння поміщують ось у такі печі. Тут вирощують монокристали кремнію. Все відбувається за повної герметизації. При температурі 1400 градусів він розставляється, опускається спеціальна затравка з орієнтацією, яку ми маємо виростити на монокристалі. І підіймається ця затравочка, витягується сам монокристал. Нині це єдине підприємство в Україні, де власноруч вирощують такий матеріал. В середньому цей процес займає 40 годин. Матеріал росте винятково під променями світла. І в результаті отримуємо ось такий монокристал. А далі монокристал потрапляє вже в цехи. Там його ріжуть на маленькі пластинки і покривають спеціальною синьою плівкою. Вона притягуватиме до себе більше променів сонця. Згодом всі ці елементи спаюють між собою ось такою стрічкою. Процес повністю автоматизований. Вже дається параметри. Можна цепочки по 3 пластини, ми ділимо маленькі модулі. 5, там, 10, любе, до 12 пластин, 320 пластин в час. Аби пластини трималися між собою і не псувалися від погоди, їх ламінують.
На підприємстві переконують, панелі мають прослужити понад 20 років, але поставити їх у себе на будинку – задоволення не з дешевих. У середньому така панель коштує до 100 доларів. І хоча нині мода на відновлювальну енергію, в Україні вітчизняні сонячні панелі попитом не користуються. А все через Китай. Він завозить до нас набагато дешевшу, хоч і менш якісну продукцію. Китайська продукція завжди має ту ціну, яка буде конкурентною в світі. Це державна політика уряду Китаю, і будь-яке експортно-орієнтоване виробництво, воно буде встановлювати таку ціну на ринку, яка буде душити всіх інших виробників. Тож через неможливість конкурувати з китайцями в Україні майже ніхто не виробляє сонячних панелей. Хоча держава неодноразово обіцяла підтримувати власного виробника. Самі ж київські підприємці у чиновників грошей не просять. Лише натякають на досвід розвинутих країн, які не на словах дбають про власну високотехнологічну промисловість. Особливо ту, що допомагає розвитку альтернативної енергетики. Це підприємство, розташоване на південній околиці Києва, працює майже 20 років та виживає лише завдяки індивідуальним замовленням. Хоч могли б розвивати і масове виробництво, але державі байдуже. Олег Корнієнко, Юрій Довгоручко, факти, ICTV. У китайській столиці урочисто відкрили новий аеропорт, який претендує на звання найбільшого в світі. Площа терміналу 700 квадратних метрів, на литовищі 4 злітно-посадкові смуги. Обслуговуватиме рейси 2 китайських і 50 іноземних авіакомпаній. У перспективі пропускна здатність аеропорту 100 мільйонів пасажирів на рік. Коштував проект 63 мільярди доларів авторка – британська архітекторка іракського походження Заха Хадід. Цифрові технології теж не дешеві. Фахівці підрахували, скільки треба працювати жителям різних країн, щоб купити новий iPhone 11 моделі. Як не сумно, українці перші з кінця. В середньому нам потрібно працювати понад 3 місяці і увесь цей час нічого не їсти. Щоправда, це на 40 днів менше, ніж торік, аби купити 10-й iPhone. Дослідження провів портал Пікоді. Найкращі справи у жителів Швейцарії, Сполучених Штатів, Люксембурга. Швейцарець зможе накопичити необхідну суму лише за 5 днів, американець за 6. У сусідній Польщі на новий iPhone треба працювати 1 місяць. Український день на тенісному турнірі в китайському Ухані, призовий фонд якого 3 мільйони доларів. Третя ракетка Еліна Світоліна вийшла до чвертьфіналу. Найкраща тенісистка України просто знищила колишню другу ракетку світу з Росії Світлану Кузнєцову 6-4 і 6-2. Сенсацію створила наша тінейджерка Даяна Ястремська. 19-річна одеситка вибила зі змагань другу ракетку планети Кароліну Пліскову. Чешка нічого не могла вдіяти з потужною українкою і всього за 65 хвилин капітулювала 6-1. І 6-4 перемога Даяни. Додам, що цього тижня українка піднялася на найвищий щабель у рейтингу WTA у кар'єрі 27-й, а вже наступного понеділка вона буде принаймні 25-ю на планеті. Ось на такій переможній ноті я поставлю крапку рівно до 21:05, коли вийдуть в ефір підсумкові факти з Оксаною Гуцайт. На все добре.